Реальні історії реальних людей. У Дніпрі представили соціальний і експериментальний спектакль про родини, у життя яких проникла проблема дитячої наркоманії. Постановка під назвою «Моя хата з краю» від Херсонського театру імені Миколи Куліша. А головна ідея – донести до глядачів актуальність проблеми наркоманії в сучасному суспільстві. На прем'єрі побувала і знімальна група «Відкритого». Це програма «Моя хата з краю» – лише реальні історії реальних людей. Час повертатися і нарешті говорити про головну тему нашого сьогоднішнього вечора, а саме про наркоманію. Унікальний театральний перформанс презентували актори у Дніпровському драмі-ком. Під час вистави сцена театру перетворилася на студію телешоу. Відверта, пронизливо чесна розмова на тему, про яку частіше воліють мовчати. Почав з ними курити. Почав палити цигарки. Да, якому віці це розпочалося? Ну, я ж кажу, 6-7, але не 9. Зрозуміло. Про дитячу наркоманію не просто треба говорити, а кричати, кажуть організатори. Адже в суспільстві пандемія хімічної залежності. За офіційною статистикою, вік початку вживання наркотиків стартує від 12-13 років, а палити діти починають ще раніше. Захід унікальний для Дніпра, тому що вистава «Моя хата з краю» – це вистава, яка розказує три реальні історії залежних очима їх батьків. Це тема, яка дуже мало піднімається в сучасному мистецтві з такого боку. Ми бачимо широку популяризацію вживання алкоголю, наркотиків, в музиці, в кінофільмах. А іншу сторону медалі, на жаль, мистецтво не висвітлює. Постановка народилася в Херсоні. Театралам продемонстрували із середини проблему зародження шкідливих звичок і виявлення залежності в дітей. Постановку присвятили батькам, адже, за словами організаторів, саме вони відповідальні за дитину. Батьки повинні трохи розрушити свої ілюзії відносно там плохой компании, которой, в принципе, не существует с психологической точки зрения, какой-то там популяризации наркотиков, доступности наркотиков. Все это на втором месте. На первом месте это обстановка в семье и воспитание, которое дают родители. У Дніпрі вистава відбулась завдяки місцевим активістам та за підтримки депутата Дніпропетровської облради Михайла Кошляка, який очолює Координаційну раду з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх. Театральна вистава на соціально важливу тему, каже, частина профілактичної роботи серед дніпрян та дітей. І планів, як боротися з цією недугою, багато. Це не моя ідея. На самом деле, це ідея ребят, які з общественної організації, які нам допомагають і участвують вместе з нами в наших поїздках. І не все равно, що відбувається з дітьми. Це не на один день. Ми намерені не просто боротися, а побідити в боротьбі. З цим недугом. Під час вистави провели соцопитування серед глядачів та навели цифри офіційної статистики наркозалежних. Україна знаходиться на 15-му місці у світі за кількістю випалених цигарок на одну дорослу людину віком від 15 років на рік. В цьому ж рейтингу Росія знаходиться на 5-му місці, Білорусь на 2-му, а лідером так званого рейтингу є Чорногорія. На прем'єру вистави завітали звичайні дніпряни, політики, соцпрацівники. Ніхто не залишився байдужим. Ну, перш за все, соціальні вистави важливі тільки в тому сенсі, що вони чомусь учать наше суспільство. Після перегляду спектаклю глядачі мали для себе визначити, як продовжити прислів'я «Моя хата з краю, я нічого не знаю або ж усім допомагаю». Виставу планують показати у 20 регіонах країни. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».